Вітаємо в студії «Вечір». На гість нашої студії сьогодні – секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Вітаємо в нашій студії. Добрий день. Олександр Романович, починаючи з 2014 року, коли ви вперше стали секретарем міської ради, вас почали називати батьком депутатів. Бо тоді вам вдалося згуртувати навколо себе весь депутатський корпус міської ради. Перші два роки роботи нової міської ради вам давалося також достатньо легко. А от останній рік, 2017, став для вас в багатьох аспектах переломним. Але питання в іншому. Чи зміг сьогодні Олександр Радуцький в нинішніх умовах і при нинішньому розкладі сформувати навколо себе депутатську більшість? Ну, по-перше, хочу зауважити, що секретар міської ради 2014 року і секретар міської ради 2017 року абсолютно це не зміни секретар міської ради з своїми принципами до роботи, своїм підходом до депутатського корпусу, до відношення до людей. Тому різниці взагалі ніякої немає в тому, що у мене відповідальна робота була і тоді, і зараз. Що стосується важко чи не важко, я ніколи не робив і не буду робити цих порівнянь, тому що для мене це є робота. І коли, скажімо, депутати міської ради визначаться, що я вже не можу бути їхнім, як кажуть, батьком для депутатів, то для цього збереться 22 голоса, перезберуть і призначать нового секретаря міської ради. В зв'язку з тим, що немає тої кількості депутатів, і я сподіваюся, що цю каденцію також відпрацюю, скажімо, на цій засаді, ми готуємо проекти рішення. Ви ж бачите, що незаконне будівництво безпосередньо депутати зупинили в місті Черкаси. Ви бачите, що прийнята програма розвитку міста на 3 роки. Це депутати прийняли. Ви бачите зміни, які відбуваються в місті Черкаси. Це завдяки, опять же, роботи депутатського корпусу. Тому якісь є перманенти, такі моменти, що для когось це здається, що це важко, що є якісь проблеми, то проблем я взагалі ніяких не бачу. Чекайте, Олександр Романович, питання в іншому. Питання в тому, чи маєте ви сьогодні депутатську більшість. Тому що фактично сьогодні міська рада насправді розділилася на два табори. Це ні для кого не секрет. І зрозуміло, що для того, аби приймати певні проекти рішення міської ради, потрібна більшість. Сьогодні більшість все-таки на стороні міського голови Бондаренка чи на стороні секретаря міської ради Радуцького? Я ще раз хочу повторити. Я не ділю депутатів. Сесійна зала, вона є той залою, де визначаються безпосередньо самі депутати, як їм голосувати. Якщо я зможу довести, що це проєкт рішення треба саме визначатися шляхом там за голосування, міський голова доводить, що не треба цього робити, то це визначається. Є такі, що ми голосуємо всі за. Тобто це робота в сесійній залі. Тому якщо є люди, можливо, хтось із оточення Бондаренка, можливо, і сам міський голова, якщо він розділяє депутатів на білих і чорних, я цього не роблю. В цьому, може, і є, скажімо, моя продуктивність роботи, що я спілкуюся з усіма депутатами, абсолютно. А далі їм визначатися. При цьому я вже неодноразово казав, ми з міським головою не є чоловіком і дружиною. Розумієте? Тому, як кажуть, нам дітей разом не виростити і або не бути один до одного там кумами, не хрестить там дітей. Ми працюємо, моє бачення розвитку міста одне, його бачення інше. Я, свого боку, хочу сказати, ніколи б не допустив того, щоб, будучи б міською головою, я б ніколи б не купляв би депутатів посадами. А що це означає? Це означає, що він при тих заробітних платах, які зараз у нас існують у міськвиконкомі, а як мінімум саме спеціаліст отримує близько 15 тисяч гривень, головний спеціаліст, а максимально там, скажімо, Шабанов, да, Володимир Григорович, Володимир Іванович, директор департаменту юридичного супроводу, він отримує на руки 45 тисяч гривень. Це дуже шальні кошти, і тому
Якщо депутатів купляють саме цими посадами, коли дійсно вони йшли в першу чергу для того, щоб, як вони розповідали на виборах, що захищати там інтереси громади, то тут вони вже являються абсолютно, знаєте, підпорядковані, скажімо, департаменту, підпорядковані міському голові, там органам виконавчої ради, вони стають не самостійними. Їм, знаходячи в сесійній залі, це їхні вже будуть проблеми, як вони будуть голосувати, бо багато є таких, ну, питань незрозумілих для мене, коли голосуються депутати, ну, утримуються тільки по причині того, що не прийнято, скажімо, у них там порозуміння. Ну, да, от, скажімо, от я давайте приклад такий скажу. Ви пам'ятаєте, були проблеми з будівництвом там Соснівки, да? Хоча воно навіть тоді не відбувалося, да? Це там, де Андріївська дача, воно було на стадії тільки документів. То ми тоді всі були проти, я тоді утримався, ну, тому що я вважаю, що там, де є будівельне сміття, там треба щось будувати. Не може воно там просто стояти і не використовуватись. Але тоді було таке, знаєте, це легені міста, їх хочуть знешкодити. Ну, прийняли таке рішення, прийняли. А чим відрізняється по-можайську, скажіть, будь ласка, там стоять сосни, там стоять дуже багато-багато дерев, там дійсно дуже серйозна лісова просіка така. Там проситься зробити парк, там проситься зробити сквір. То мені не зрозуміло, коли депутат Заря виступає і просить відмінити там деякі рішення, що стосуються безпосередньо цього об'єкту, да? То не голосують черкащани, не голосують там представники Батьківщини. Чим ті легені відрізняються від тих легенів? Нічим. Там і там дерева, там і там землі першої категорії, ліси першої категорії, розумієте? І це завдяки, опять же, чому? Тому що там міський голова попросив там не підтримувати цей проєкт. Попросив кого? Тих депутатів, які зайшли працювати і працюють уже на комунальному підприємстві «Водоканал», на безпосередньо вже заступниками директора департаменту архітектури, заступниками готуються там директора департаменту освіти. Розумієте? А хто готується на посаду директора департаменту освіти? Шадловський, депутат. Да, ну так. Це на рівні сьогодні чуток? Ні, це побачите найближчим часом. Днями в студії був міський голова, і ми йому також задавали питання з приводу працевлаштування. Він тоді сказав таку фразу, що депутати теж люди, і всі призначення відбуваються на професійній основі. Ви як вважаєте, все-таки в основі призначення лежить інший аспект? Для мене призначення фахове – це коли людина пропрацювала дуже-дуже довгий термін, там не менше 5 років саме в цій сфері. Дійсно, вона є фахівцем. А друге, це на конкурсних засадах. Все, іншого не існує. А із-за того, що ти став депутатом і ти потрібен для голосування, і стаєш куклою, то це хай буде вже на совісті депутата, куклою, як я, знаєте, десь... Кукловоди. Кукловоди, да? Якщо ти хочеш, щоб у тебе був кукловод і розповідав, як тобі треба голосувати, це буде вже на совісті депутати. Вони визначаються саме шляхом голосування на сесії. Все. При цьому я всім і спілкуюся, я всім пояснюю, що правильно, що неправильно. Довожу свою думку. Ну, що можу сказати? Рада працює. Щоб там, скажімо, якісь там не відбувалися у міськвиконкомі виїмки документів, все, це все дуже добре. Я вам більше скажу, ті останні события, які зараз відбуваються, то, ви знаєте, ми проводили прес-конференцію і самі звернулися тоді до правоохоронних органів з'ясувати по нашому колегі Михайлу Бінусу, що відбулося. Ми, в першу чергу, дуже зацікавлені, щоб була правда, щоб дійсно зрозуміли люди, що є, ну, що є правдою. При цьому буквально свій виступ ми підтвердили офіційним зверненням і звернулися 3 або 4 дні назад. Всі депутати, які були на прес-конференції, офіційно звернулися до пана Овчаренка, це обласна прокуратура, і до пана Лютого, це обласна поліція. Ми робимо ті кроки послідовні. Звернулися з чим?
Ми звернулися з заявою про те, що просимо розкрити це, і надали своє бачення, за рахунок чого це відбулося. Я вважаю, що тут дуже велику роль зіграло це незаконне будівництво на мікрорайоні Митниця на двох цих фірм «Будгарант» і «Шора». Олександр Романович, насправді після смерті пана Бінусова почали говорити про розпуск міської ради. Ви вважаєте, це є якоюсь панацеєю і спасінням від сьогоднішньої політичної кризи, яка назріває? Ну, ви знаєте, депутати міської ради, вони обрані були у 2014 році і, скажімо, за два роки. Незалежно, як зараз почали ділити більшість, меншість, я їх не ділю, не буду ділити ніколи. Розумієте, для мене вони депутати. Бачите, ви дійсно говорите, як батько депутатів, всі да, діти. Да. То за два роки були прийняті ті рішення, які дозволили зараз побачити зміни. Розумієте, не може одна людина змінити місто. Це тільки робота команди, робота, в першу чергу, депутатів в сесійній залі. Тобто депутати да. сьогодні довели То свою спроможність? Вони довели спроможність. І от скажіть, які є обґрунтовані, реальні заяви про те, чому має бути вона розпуститися. Тобто сьогодні, на вашу думку, це не на часі і це не потрібно? Не на часі, не потрібно. Це перше. Друге. Є закон України, до якого ми чомусь, ну, в місті Черкаси Анатолій Васильович дуже відноситься з неповагою, скажу так. Це закон України про органи місцевого самоврядування в Україні. Це дуже один з самих важливих законів про місцеве самоврядування. Ви буквально декілька хвилин тому виставили пост з приводу того, що, за вашими словами, цитую, міський голова зґвалтував цей закон. Чому? Він зґвалтував, так. Значить, я вам просто дивіться, хочу сказати. По-перше, я йому казав вже, Анатолій Васильович, 42 стаття закону України, тобі, 46 стаття закону України, тобі дозволяє звернутися безпосередньо, якщо тебе не влаштовує міська рада, до депутатів Верховної Ради. Все. Нема написано в цьому законі, що депутати мають за це голосувати, що депутати мають якимось чином визначати. Це є прерогатива одної людини, міського голови. Його не влаштовує міська рада. Він пише звернення до Верховної Ради, і після того, як Верховна Рада приймає там рішення про те, що треба розпустити в Черкасах міську раду, тільки тоді можуть відбутися перевибори. Все. Все дуже просто. Одна людина, один міський голова, і він тільки може це зробити. Тому, коли займатися таким популізмом і розповідати, хай депутати самостійно визначаються, будуть вони депутатами чи не будуть, давайте тоді скажемо, що визначитись тоді ви самостійно. Анатолій Васильович, в нашій студії також заявив, що це не на часі розпуск міської ради. Да, але ж безпосередньо він був учасником цього і заявляв, що міську раду треба розпускати. Він про це казав. А з приводу зґвалтування сьогоднішнього, розкажіть декілька слів. Я так розумію, що це з приводу розпорядження міського голови про те, що на час його відсутності секретаря міської ради, тобто вас, знімають функцію скликати чергову позачергову сесію. Що це взагалі дає для міста і чому ви, власне, говорите про зґвалтування? Вчора депутати Черкаської міської ради звернулися, 1/3 за законом може звернутися до міського голови з проханням призначити сесію. Пленарне засідання призначити. Отримавши цей лист, Анатолій Васильович, є 2 тижні визначитись, щоб було це пленарне засідання. Коли він не призначає цей термін, то я, як секретар міської ради, на вимогу депутатського корпусу, маю право призначити пленарне засідання. Анатолій Васильович призначає тільки, скажімо, не 1-го числа, як має бути, за 2 тижні, за законом, а 8-го. Не може бути. У нас же ще не самодержаві, да? У нас же, поки ми обираємо міського голову. І обираємо його за законами України про місцеве самоврядування в Україні. Ми ж не вибираємо собі царів.
Ну не може міський голова своїм розпорядженням прописувати, що секретар міської ради виконує обов'язки по раді, крім випадків щодо скликання чергової та позачергової сесії. Я ж так знаю, що цей пункт прописаний в законі України про органи місцевого самоврядування. Там прописано так, що коли відсутній є міський голова, то на той час, коли він не в спромозі проводить, ну, а так як він у відпустці, він не в спромозі проводити пленарне засідання, то то секретар міської ради може призначати пленарне засідання. Добре, це законом передбачено. Що дає для міста? Тобто, в яку ситуацію потрапляє місто з тим, що і депутати, наскільки це блокувати їхню роботу? Якщо ми зараз дивимося на це розпорядження і будемо його виконувати, то за цей час до 8 числа може відбутися в Черкасах, якщо якась подія, яка... Ну, ЧП відбудеться, або терміново треба буде нам виділити кошти. Ну, буває такі. А міського голови немає, міського то відповідно сесія скликатись не може. А після такого розпорядження, то секретар міської ради не має права цього. Тобто, якщо міський голова відсутній, сесія в Черкасах не може скликатись? Не може. От за його розпорядження. ЧП, яке в місті відбудеться, то нам треба буде ждати, поки Анатолій Васильович, там, ну, скажімо, за... інсайдерської інформації, він поїде в Норвегію, буде там проводити свою відпустку, то він має дочекатися, поки наш мер прийде з Норвегії і порішає тут все. Ну не може. Ви будете якось оскаржувати це рішення? Так, я подаю в суд. На незаконні дії цього приводу. Олександр Романович, насправді містом такий тривалий час ходили чутки про те, що нібито для перемоги в протистоянні з міським головою Бондаренком навіть об'єдналася з своїм колишнім, скажімо так, опонентом Сергієм Одаричем. Це правда чи ці чутки вони безпідставні? Я можу сказати одне, що останній раз я бачив Сергія Олеговича Одарича на першій сесії Черкаської міської ради, коли вибори відбулися і коли територіальна виборча комісія призначала, ну, зачитувала депутатів міської ради, да? Ті, що стали депутатами. І на другій сесії першого пленарного засідання сесії міської ради, коли ми визначали, скажімо, кількісний склад комісій, голосували за голов комісії, які будуть працювати. Там ще були якісь. Тоді другий раз я його побачив. Після цього я його жодного разу не бачив і не спілкувалися. Навіть в режимі інтернету, скайпу і всіх цих мереж, які існують зараз. Тобто це неправда. Ви не об'єднувалися ні з командою Сергія Олеговича Одарича, ні з Мунцем? Я, наскільки знаю, є зараз партія «Вільна демократія». Да? Наскільки я розумію, Сергій Олегович вийшов з депутатів міської ради, і він зараз десь в Черновцях керує підприємством. Все, що я про нього знаю. Повертаюся до того, що депутати, я нікого не ділю, да? І партійних демократів є депутати міської ради, з яким я працюю, також з іншими депутатами. Все. Ну, минулу вашу каденцію у вас якось не дуже складалися дружні відносини з партією вільних демократів? Чи ні? То нам так здавалося. А що таке дружні чи не дружні? Дивіться, в 2014-15 році вашої каденції у вас була абсолютна більшість в міській раді, скажімо, депутати. Тоді також були поділені на два табори. Це була підтримка Сергія Олеговича Одарича і команда. На той час це була Сергій Олегович Одарич, був міським головою. На той час у нього була достатньо велика кількість депутатів міської ради безпосередньо з партії «Вільних демократів». І на той час у нас дійсно було противостояння, тому що у нас було різне. Сьогодні ви всі питання із партією «Вільних демократів» узгодили, уладили, тепер ви фактично... Як і з іншими політсилами. Ну, от, щоб ви зрозуміли, ми можемо по-різному голосувати з «Батьківщиною», що стосується берегової смуги. Да? Ну, допустимо, це ми бачимо по поіменним голосуванням, що вони підтримують забудову на береговій смузі, да? А, скажімо, ми не підтримуємо. Але якщо це стосується якихось інших питань, то ми голосуємо так само. Тому... От дивіться, коли проводяться там якісь програми, ми приймаємо, що стосуються міста, ми приймаємо їх і голосуємо так само всі разом. Тому, ну, повірте, це такі питання, в яких не може не голосувати депутати, тому що це їхній особистий рейтинг. І...
Ні, ну так, так ми можемо все до цього прирівняти, і до рейтингу, і все. Тому це робота. Да, це дуже така цікава робота. Це психологія тут дуже сильно працює. Можливо, мені багато разів казали, ти не хочеш піти, на що воно тобі треба. Ну, всі це бачать свого боку і свого ракурсу. Да? Я вважаю, що на даний час я маю там бути, тому що, ну, скажімо, завдяки нашій роботі депутатів, результат в місті Черкаси є. Місто змінюється. Все. Дивіться, в зв'язку з останніми подіями міський голова Анатолій Бондаренко звернувся до правоохоронних органів, йому відповідно було поставлено державну охорону. Ви не зверталися з таким проханням? Ви сьогодні ходите самі, у вас охорони немає? Немає. Я вам більше скажу, що я вирів в цьому місті, і якщо я живу за законом, за людським законом, то мені нема чого боятися. Все дуже просто. Охорону люди собі ставлять ті, які розуміють, що вони щось накоїли. Все. Оце відповідь. Так, так. Да, так воно є. Дивіться, коли почалася дестабілізація ситуації в міській раді, ну, а це декілька таких останніх місяців, відразу стало видно, де люди команди Олександра Радуцького, де люди команди Анатолія Бондаренка. Ну, це, зокрема, керівників департаментів, установ в Черкаській міській раді. Як сьогодні працюється тим людям, які насправді до цих пір є в вашій команді, підтримують вас і, власне, заходили на ці посади за вашими квотами? Їм сьогодні комфортно працюють на своїх посадах? А скажіть, будь ласка, от візьмемо, ну, якийсь депо. Давайте візьмемо Джуган Наталю Володимирівну, вона чия людина? Ну, ви взяли достатньо складну кандидатуру для цього обговорення. Чому? Це директор департаменту. Хорошо, Маліщук Лілія Миколаївна. Савін Артур. Олександр Яценко. Ми до Савіна дійдемо. Маліщук. Ну, давайте почнемо з інших кандидатур. Ні, то я просто можу сказати так, живе Лошиня, мов Ігор сказати, ця кандидатура. Да, він з партії Батьківщина, але людина працює. Тобто ніяких квот і ніяких людей Олександра Радуцького. Я ніколи цього не робив і не роблю. Я, розумієте, коли починаєш ділити людей на білих і червоних, да, то по, ну, в ітогі буде відбуватися просто тормоз розвитку, у всіх направленнях. Тому що ми маємо, працюючи у міськвиконкомі, створювати навпаки ті умови, які дозволять людям нашим відчути, що дійсно влада є на місці. Те, що зараз хочуть зробити підпорядковані департаменти, які працюють не в законний спосіб, я вважаю, що ну, не може, скажімо, що стосується департаменту житлово-комунального господарства, да? Не може до людини, яка стала виконувати обов'язки Танюк, він директора департаменту, на наступний день він запрошує бухгалтера комунального підприємства «Придніпровський СУП» напроти себе в кабінет, надає їй, визиває людей, які працюють в департаменті, і каже, надай, будь ласка, документи їм на перевірку. Ну, яке відношення бухгалтер «Придніпровського СУПу» має до бухгалтерії департаменту житлово-комунального господарства? Ну, це як бухгалтер дирекції парків прийде, опять же, в той департамент там, чи освіти, чи в департамент до бухгалтера і каже, ну давай ревізію тобі зроблю. Ну кожен має чим займатися, розумієте? Не може керівник, от згадали от за пана Савіна, да? Не може бути керівником департамента людина, яка видала за півтора року 12 незаконних на 12 об'єктів, а там на кожний там от 1 до 5 містобудівних, які вже скасовані або призупинені обласним ДАБК. Ви розумієте? Не може так бути. Це людина, яка підписує наказ, дала містобудівні, будь ласка, йдіть, хай будуйте місто, а потім, коли проходить перевірка, вона з порушенням і там все скасовується. Це людина не на своєму місці. От у мене тут
з Анатолієм Васильовичем є дуже серйозні розходження. Коли я йому кажу, ви ж подивіться, що робить пан Савін, а він розповідає, що один з найкращих керівників. Я кажу, не можна робити так, Анатолій Васильович, ну, коли ви призначаєте депутатів без конкурсу, яка не має досвіду роботи, тільки тому, що він депутат. А він каже, ну вони ж люди. А люди в місті Черкаси, вони не люди. А ті, хто у нас працюють, студенти, які бажають теж працювати в органах місцевого самоврядування, які хочуть теж розвиватися. Чому ми не даємо їм шанс заходити на посади через конкурс? І чому саме, скажіть мені, будь ласка, пан Скорик, да, Максим, що робить департамент Савін? Він скорочує посаду заступника архітектора і виводить її на заступника директора департаменту. Директор департаменту, заступник директора департаменту – це дуже потужні мають бути фахівці. Вони є розпорядниками коштів. Вони мають давати поштовх, пропозицію депутату, місту, як розвиватися. Ну як людина з вулиці, навіть якщо у неї є депутатський мандат, може йти на посаду заступника директора департаменту? Тільки тому, що там заробітна плата 35-40 тисяч гривень? От в цьому у мене є розбіжності з Анатолієм Васильовичем. З приводу розпуску виконавчого комітету, тому що зараз якось це питання дещо прописано в місті Черкаси, ви вважаєте, все-таки потрібно розпускати і створювати новий виконавчий комітет при Черкаській міській раді? Так. Ви будете піднімати це питання на найближчій сесії? Так, обов'язково. Кого бачите в складі виконавчого комітету? Ми робили прес-конференцію, ми вже дали бачення. У вас не додалось більше кандидатур? Ну, пропозиції поки не було, у нас є депутати, які будуть надавати пропозиції, але ж ви бачите, ми своїх пропозицій дали, Анатолій Васильович каже, що у нього вже все готово. Ну, готово коли? Коли вже проєкт рішення є в відділі Раді, він має бути 20 днів опублікований, після цього воно має вийти на розгляд сесії міської ради. Розумієте? А перерахувати по петиції ті, хто зайшли на громадських засадах з бажанням працювати, то це дуже добре. Але в основному працюють заступники міського голови, а не на громадських засадах. На громадських засадах приходять члени виконкому, саме на виконкоми. Вони не отримують заробітну плату. А заступники міського голови, ми так і не почули до Анатолія Васильовича його бачення. Тому черговий раз, це знаєте, як є такі ляпи, да? Оце я бачу як черговий раз ляпи. Ну, а ви сьогодні ходите на засідання виконавчого комітету, берете участь в роботі чи ні? Я приходжу, голосую за такі питання, які безпосередньо дуже важливі для містян. Це питання ОСББ, це питання, які стосуються надання там через, ну, по департаменту соцполітики, якщо там треба якийсь квартирний облік поставити, або серед дитини, там достатньо є такі визначення опікунство. Тобто на такі я приходжу, але коли починають розглядати малоархітектурні там форми, коли починають розглядати інші питання, ну, я просто піднімаюся. Олександре Романовичу, ми дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з секретарем Черкаської міської ради Олександром Радульським. Дякую, що були з нами.